Не діставайся ж ти нікому. На Київщині дві сестри не поділили чоловіка. У результаті той опинився у лікарні з ножовим пораненням. 57-річний житель села Копіївка разом з обранницею її сестрою влаштували застілля у місцевому деробробному цеху. Як виявилося, родичка співмешканки була давно закохана у чоловіка. Коли компанія вже спустошила кілька пляшок оковитої, жінка з ножем накинулася на коханого, бо той не відповідав взаємністю. Поцілила у живіт. У міліції кажуть, уся трійця ніде не працювала і зловживає алкоголем. А за плечима кавалера ще й 27 років ув'язнення за вбивство.